плакала. Она была такой настоящей, такой светлой. Выбирали между нами и театром теней. Ощущения были ужасающие. Было страшно, я дрожала. Я так глаза, я ничего не вижу. Смотрю на жюри, как-то мне сразу все виднеется. Так смотрю сюда, и все заслепляется. Здесь вижу, нет, вижу, нет, вижу, нет, вижу, нет. И плохо стало, я смотрел только на жюри. Ждал, ждал. Катя и Женя. Я віддаю свій голос вам. І тут так. Хай-я! Хорей! Органи всі перемішались. Будь одним із десятки крутих людей, це взагалі плохо, не знаю. Це от так. От так. От так от виділо в квадраті. Ко мне отношение в школе изменилось. Со мной даже здоровались те, кого я не видел вообще. Была перемена, и девочки совсем, я их никогда не видела, незнакомые, пришли меня поздравили. Они большого медведя подарили. Может, не через 2 года, а через 4. Шансов на победу было бы больше. А пока, наверное, финал – это их максимум. Катя и Женя, якщо знайду в своєму арсеналі ще один номер, такий, що всі відкрили рота і можуть взагалі порвати нашу сцену на шматки. Я вірю, я в цих дітей, я вірю. Ми зараз більше всього хочемо, щоб ми виступили добре і сказали, що ми виграли. Вона так мріяла встигнути врятувати брата. Він так чекав, що чари зникнуть, і він повернеться до сестри. Щоразу, злітаючи вгору, він мріяв повернутися на землю. Катерина Рудик і Євген Гавриленко. Thank you.
шоу України. Катю, Женю, ви мене на кілька хвилин повернули у дитинство. Я дуже любила цю казку Андерсена і завжди переживала, чи встигне вона дов'язати сорочку своєму братові. Ви дивовижно вмієте розповідати казки. У півфіналі «Снігова королева», тепер «Дикі лебеді». І обидва рази я захопленням стежила за вами. Вірю і знаю, що не лише такі почуття у мене. Слава, минулого разу ти була цілком і повністю на боці Каті і Жені. Что скажешь сегодня? Сегодня я в восторге и восхищении. Я абсолютно, Оксаночка, с тобой согласна. Я уверена, что Андерсону бы очень понравились эти сказочники, которые так замечательно рассказывают его грустную историю. Я не Андерсон, но я тоже в восторге, потому что перед нами стоят юные, самые юные участники нашего проекта сегодня, сражаются наравне со взрослыми, ни капельки ни в чем им не уступая. Боже, да вы же еще девчонки, мальчишки маленькие такие, но какие вы все-таки умницы, какие вы все-таки трудяшки. Я клянусь вам, я не ожидала, что вы успеете подготовить новый номер. Вот честное слово. И как мне приятно, и какая я сижу здесь гордая, что вы сегодня здесь наравне со взрослыми, локтями двигаясь, как настоящие спортсмены, но при этом остаетесь с детьми, стоите на этой сцене и полностью заслуживаете аплодисментов, которые сейчас должны раздаться. Вы талантливы. Спасибо. Дякую, Влада, что ты скажешь? По-моему, было очень достойно. Достойно финала, достойно классной большой сцены. Новые костюмы, новые образы, новые элементы. Мой любимый элемент – это Катина улыбка, конечно, во время номера. В общем, молодцы, все удалось. Дякую. Спасибо. Ігорю, а тебе переконала ця заворушлива пара? Абсолютно. Я дуже радий, що я саме вас вибрав у фінал. Тому що моє було слово вирішальним. Ви мене не підвели абсолютно. Ви нікого з нас не підвели. От ці ваші плавні і в той же час витончені рухи, ну я від них просто в захопленні. Я щиро за вас радий, тому що ви такі маленькі, і ви задоволені займаєтесь тим, чим ви займаєтесь. Витрачаєте на це багато часу. Мені здається, це щастя ваше дитяче. А ще я хочу вам сказати, що ну, реально, по-дорослому ви виступили, розумієте? Вам 10-12 років, ну правильно сказала Слава, ті, які набагато старші вас сьогодні у фіналі, вони розуміють, що ви сильний конкурент. Спасибі вам за виступ. Спасибо. Дякую. Чи буде щасливим фінал у казки за назвою «Україна має талант» для Каті і Жені, залежить виключно від вас і вашої віри у їхній талант. Якщо ви на їхньому боці і хочете, щоб саме вони стали переможцями третього сезону головного шоу України, щойно я оголошу про старт фінального голосування, телефонуйте 0900 102 003 та надсилайте смс з кодом 03 на номер 3399. Лише ваші голоси можуть справдити мрію Каті і Жені. Пам'ятаєте, під час фінального голосування з одного телефонного номера за кожного учасника буде зараховуватися лише один голос для того, щоб вибір України був максимально об'єктивним. Я вам дякую, ви неповторні. Удачі вам сьогодні. Це були Катя Рудик і Женя Горленко.